мої вітання. Цього разу програма «Мистецтво і час» навідались на Український тиждень моди, аби не просто ознайомитися з новими колекціями вітчизняних та закордонних дизайнерів, а й зануритися у чарівну атмосферу 35-го Ukrainian Fashion Week. Наталя, кажуть, що подекуди модні запити населення спроможні повертатися до своїх витоків. Як, на вашу думку, вітчизняним дизайнерам вдається базувати, в принципі, свої колекції на таких етнічних моментах і водночас уминати те, що інколи ми називаємо хуторянством? Я думаю, что все-таки да, все используют истоки, да, берут исходный какой-то материал и немножко привносят все-таки что-то новое, современное, и это имеет место быть. Які, на вашу думку, сьогодні модні течії домінують упродовж 35-го показу моди? Это объем, как мне кажется, ну, это такая одна из основных тенденций. И ситуация в стране все-таки накладывает свой отпечаток на коллекции дизайнеров. Это все очень творческие, очень тонкие люди, которые очень переживают все, что происходит. И это все они показывают через призму своих коллекций. Мы видим отношение к происходящему. Конечно, это подается очень тонко, ненавязчиво, но мы это можем увидеть в коллекциях.